Катри, Леся, Іванівна, Павлюк. І зараз ми проведемо урок природознавства в 4 класі. Готові розпочати? Ну, тоді вперед. Як і кожен урок природознавства, ми розпочинаємо з підведення підсумків фенологічних спостережень. Скажіть, будь ласка, яка сьогодні дата? Погляньте, яка температура повітря у даний час. Ну і погляньте вікно, чи є сьогодні вітер і в яку сторону він тме. І який стан неба. Чи є сьогодні хмаринки на небі? Хмаринки. А ви собі колись уявляли таку ситуацію, що ви серед хмаринок? Цікаво, які відчуття, правда? А як ви думаєте, чи можливо бути стояти одночасно ногами над землі і бути серед хмар? Цікаве запитання. Отож, впродовж нашого сьогоднішнього уроку ми спробуємо дати на нього відповідь. На попередніх уроках ви вивчали природні зони України. Давайте з вами переглянемо і пригадаємо. На півночі України простяглася зона Полісся. Нижче знаходиться зона лісостеп. А південна частина нашої України, південна частина України займає саме степ. Погляньте, будь ласка, на карту. Скажіть мені, чому оця частинка не належить до жодної з природних зон? Так, ми ще цю не вивчали. Саме на заході України, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій і Закарпатській областях є гори Карпати. І на території, де простяглися гори Карпати, виділяють окрему природну зону – зона Карпатських гір. Саме її ми сьогодні будемо з вами вивчати. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – це гори Карпати. І пропоную сьогодні працювати за ось таким планом. Спочатку ми розглянемо розташування, форми земної поверхні, рослинний світ, тваринний світ, водойми, погоду і господарську діяльність людини. Отож, почнемо з розташування. Гори Карпати, українські Карпати, є частиною Карпатських гір, які лежать не тільки на території України, а і на інших країнах. І, відповідно, ось ця частинка знаходиться в Україні. Для того, щоб нам легше було запам'ятати і легше було вивчити те, про що йде мова, ми будемо використовувати ось такі піктограми. Навпроти нашого плану, як тут прикріплювати піктограму, щоб легше було запам'ятати. Отож, розташування наших гір, гори Карпати – це частина Карпатських гір, які є і в інших країнах. В Україні гори Карпати простяглися з північного заходу на південний схід на 280 кілометрів. Ну і найвищою точкою в українських Карпатах є гора Говерла. Її висота становить 2061 метр. Є і інші гори, які перевищують висоту 2000 метрів, але саме гора Говерла є найвищою в українських Карпатах. Ось можемо на зображенні побачити, як гора Говерла виглядає насправді. Тепер форми земної поверхні. Ну, звичайно, ми з вами вивчаємо гори, отож тут буде вже гірська місцевість. Що цікавого можемо сказати про гори Карпати? Гори Карпати є досить молоді гори, вони ще продовжують своє утворення, продовжують рости. Також за висотою вони належать до середньо-високих гір. Ось така піктограмка допоможе нам це запам'ятати. Гори Карпати утворені з твердих кам'яних порід. І щоб нам це легше було запам'ятати, пропоную зробити ось таку вправу. Однією рукою показуємо гору, іншою рукою показуємо тверді кам'яні породи.
І зараз будемо міняти місцями. Гора і тверда кам'яна порода. І поміняли. І поміняли. Щоб ускладнити цю вправу, спробуємо зробити так. Лікоть від себе, а тут лікоть вниз. І міняємо. Повторюємо за мною. Раз. Раз. Пробуємо швидше. Раз. Раз. Дякую. Отож, трошки відпочинок. Можемо продовжувати вивчення природи гір Карпат. Отож, наступним етапом нашого плану є погода і кліматичні особливості. Можемо сказати, що погода відрізняється в горах Карпатах від погоди на інших територіях України. У Карпатах дощове і прохолодне літо. Більше того, влітку температура повітря є дещо нижчою, ніж на інших територіях України, і дуже мінливе небо, тобто можна не очікувати через кілька хвилин і дощ може впасти. Що стосується зими, зима вже довга і сніжна. Ще у горах Карпатах є таке поняття, як вертикальна природна зональність. Тобто, в залежності від того, як високо ми піднімаємося, температура повітря на кілька градусів знижується. Відповідно, через це і рослини змінюються, і тваринний світ. Водойми. У горах Карпатах беруть початок близько 500 річок України, які впадають в Дністер або в Дунай. Відповідно, ось таким значком я позначила. Я думаю, що нам буде легко так запам'ятати. Гірські річки відрізняються від рівнини тим, що там течія швидша, тим, що вони є мілкі за сухої погоди, а коли падають дощі, то вони стають повноводними. І дно у них кам'янисте, можуть бути водоспади, можуть бути пороги. Ну і, звичайно, вони дуже гарно виглядають. Можемо побачити на зображенні, як саме. Що стосується озер, у Карпатах їх є небагато. Найвідомішими озерами це є озеро Синевир, воно дуже красиве і нагадує око, якщо на нього подивитися з висоти. Також на вершинах гір є льодовикові озера, вони маленькі за розміром, одне з них це є озеро Несамовите. Щоб запам'ятати нам про озеро і, зокрема, Синевир, ось така піктограма. Рослинний світ. Ось саме вертикальна природна зональність тут і відіграє важливу роль. Ми можемо побачити, що у передгір'ї Карпат, біля підніжжя гори, до 600 метрів над рівнем моря, тут переважають листяні ліси. Ростуть такі дерева, як бук, дуб, граб, вільха. Вище, якщо будемо підніматися, від 600 метрів до 1200 метрів над рівнем моря уже простягаються мішані ліси. Зазвичай це бук і смерека. Вище, якщо будемо підніматися, то вже ліси стають хвойні. Найчастіше це росте ялина і смерека. А якщо піднімемося ще вище, є територія, де можуть бути гірська сосна, вона така невелика, невисока, десь приблизно до такої висоти, і можуть бути злакові трави. В горах є ось такі території, де немає лісу. Ці території називаються полонинами. Саме там пасають овець і корів. Ну і на верхівках гір може бути рослинність зовсім бідна. Може бути кам'яниста вершина або трава. Дуже відомі наші букові ліси на цілий світ. Це одні із найбільших букових лісів у світі. Також у горах Карпатах росте тис ягідний. Це дерево занесене до Червоної книги України, і воно має такі властивості, що воно не гниє, і його вже лишилося дуже мало. Щодо тваринного світу, у Карпатах унікальна фауна через те, що живуть такі тварини, які занесені також до Червоної книги України. Серед них є ведмідь, бурий, рись,
кіт лісовий, тетерук, орябок, тритон карпатський і беркут. Щодо господарської діяльності людини. Оскільки місцевість гориста, оскільки родючих ґрунтів, які давали б змогу вирощувати зернові культури чи інші, їх там немає, то люди займаються дещо іншою діяльністю. Це може бути бджільництво, це може бути випасання овець та корів, це туризм, як і літній, так і зимовий. Ну і дуже поширена є заготівля дерева для подальших потреб. Але саме оцей вид діяльності надзвичайно негативно впливає на наші Карпати. Ось ми можемо побачити, яких втрат вони зазнають. Тому варто над цим замислитись. Отож, піктограмки, які я підготувала. Бджільництво. Випасання овець та корів. Туризм. І обробка деревини. Зараз за допомогою піктограм ми зможемо пригадати все, що вивчили на цьому уроці. Отож, розташування. Ми пам'ятаємо про те, що українські Карпати є частиною гір Карпат, які простяглися не тільки в Україні. Протяжність Карпат з північного заходу на південний схід – 280 км. Найвищою вершиною українських Карпат є гора Говерла, її висота – 2061 метр. Гори є середні за висотою і молоді за своїм віком. Водойми Уворог бере початок близько 500 річок, також є небагато озер. Погода в Карпатах зазвичай літо вологе і прохолодне, зима довша, ніж в інших регіонах нашої України, сніжна і також волога. Далі рослинний світ залежить все від того, як зависоко ми знаходимося над рівнем моря. Він змінюється в залежності від висоти. З рослин, які ростуть, ми знаємо, що це є мішані ліси, це є листяні ліси, є хвойні ліси, тисяглядний бук росте. Що щодо тварин, у Карпатах живуть ведмеді, живе рись, живе тетерук, живе тритон карпатський та інші тварини. Ну і господарська діяльність людини. Бджільництво, випасання овець та корів, туризм і деревообробна промисловість. Так. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, чи можна Карпати побачити з Івано-Франківська? Цікаве питання, адже вони достатньо далеко від нас є. Виявляється, що можна, але не завжди. Кілька днів тому назад в інтернеті ви могли побачити ось такі світлини. Це зроблені фотографії з міста Івано-Франківська. Якщо повітря чисте, то з Івано-Франківська можна побачити гори Карпати. Ось ми можемо побачити деякі вершини. А тепер повернемося до того запитання, з якого ми починали наш урок. Чи можна одночасно стояти на землі і бути серед хмар? Зараз пропоную подивитися відео. Отже, ми можемо побачити, що справді можливо одночасно стояти ногами на землі і бути серед хмар, а де саме – у горах. Якщо ми піднімаємося на досить високо, то на тій висоті вже птахи не літають, на тій висоті вже утворюються хмари. А саме будучи в горах Карпатах, ми можемо піднятися на таку висоту.
Ми вже завершуємо наш сьогоднішній урок, і якщо ви захочете більш детально ознайомитися з інформацією, яку ми щойно опрацювали, у підручнику можете прочитати статті. Якщо у вас Грушчинська, підручник Грушчинської, то це на сторінці 165. Якщо підручник за Гільберг, то це на сторінці 146. Ну і щоб краще перевірити себе, чи ви зрозуміли сьогоднішню тему, чи ви засвоїли знання, ви зможете за допомогою тесту. Можете перейти або за QR-кодом, або за посиланням і ввести код доступу, і пройдете тест про гори Карпати. Ну і на цьому наш урок будемо завершувати. Вивчайте природу України, вивчайте природу гір Карпат, подорожуйте, але коли завершиться карантин. До побачення!